Смертельна аварія, яка забрала життя одразу трьох людей, сталася вчора, 26 квітня, на автодорозі Мукачів-Рогатин між населеними пунктами Зубівка та Залужжя. На місці події поліцейські встановили, що зіткнулися два легкові автомобілі марки Volkswagen та Шкода Октавія. Внаслідок ДТП загинули обидва водії та пасажирка автівки Шкода. Ще одна жінка-пасажир автомобіля Шкода госпіталізована до реанімаційного відділення. Вчора, 26 квітня, о 19 годині 13 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про аварію на автодорозі Мукачево-Рогатин між населеними пунктами Зубівка та Залужжя. На місці події поліцейські встановили, що зіткнулися два легкові автомобілі – марок Volkswagen та Шкода Октавія. Внаслідок ДТП загинули обидва водії та пасажирка автівки Шкода. Ще одна жінка, пасажир автомобіля Шкода, була госпіталізована до реанімаційного відділення Мукачівської лікарні. Також відомо, що автомобілем Volkswagen керував 21-річний поліцейський, співробітник сектору реагування патрульної поліції Мукачівського районного управління, який перебував поза службою. Зараз матеріали слідчі поліції передадуть працівникам Державного бюро розслідувань, які і проводитимуть досудове розслідування у справі.